Слава Богу, брати і сестри. Залишається мене 15 хвилин. Я сьогодні вирішив вже читати це місце Слова Божого. 25 розділ Матфія з першого віршика, 13 віршів. Ваня Брага сьогодні читав останні 16 віршів цієї самої глави. І говорив проповідь за добрі діла. Читаю я за притчу за 10 дівчат. Дуже знайома для нас притча, ми не один раз її чули, правда? І цих 15 хвилин ми послухаємо. Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые вышли, взявши светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них пять было мудрых и пять неразумных. Неразумные, взявши светильники свои, не взяли с собой масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И когда жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик. Вот жених идет, выходите навстречу ему. Тогда встали все эти девы, и поправили светильники с воды. Неразумные же сказали мудрым, дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут. А мудрые отвечали, чтобы не случилось недостатка и у вас, и у нас, пойдите лучше к продающим и купите себе. Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. После приходят и прочие девы и говорят, Господи, Господи, отвори нам. Он же сказал им в ответ, «Истинно говорю вам, не знаю вас. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, который придет Сын Человеческий». Брати и сестри, самое актуальное питание сегодня. Меня не тревожит сегодня коронавирус, то, что идет. Ні. Хай він нас не тревожит так сильно. Если даже и торкнется він нас, нашей плоти, він все-таки вбьет плоть нашу. Христос сказал, не бойтесь убивающего тела, то есть этой плотика, бойтесь того, кто может душу вернуть в гиену огненную. Всего, говорю, бойтесь. Дорогие мои, мы не можем переживать и бояться про то, что, возможно, життя наше закончится, смерть придет. Ничего страшного, нас чекает життя вечное. Самое главное, я боюсь те, чтобы нам не остаться на этой земле. Нас чекает небо, нас чекает Господь. Проте це славний день, коли Господь прийде забрати своїх від цієї землі. Це саме головне, щоб нам бути спасенними. Я про це говорю завжди. Щоб я і вся моя сім'я, і всі мої діти були в Царстві Небесному. Щоб я міг стати і сказати, Господь, ось я і діти мої, які ти дав для мене. Дорогі мої, ми живемо в останні дні останнього часу. Я про це завжди нагадую. І тому, як важливо нам бути готовими. Притча за 10 дівчат. 5 із них мудрих, а 5 нерозумних. Всі вони чекали, всі вони були позвані. Ми є позвані на брачний пір. Нас запросив Господь, ми ізбрані є. Ми маємо привілегію. Вчора було весілля, я казав, дякуємо вам, жених, невеста, батьки, що ви оказали нам привілегію бути на цьому весіллі, що нас покликали. А хто не покликав, той не йшов просто туди, правда? Без запрошення ми не йдемо. Нас покликав Господь на брачну вечерю в небеса. Дорогі мої, це наша привілегія, ми є щасливі. Ми є позвані, нас запросив Господь, ми маємо на те право. І всі ці 10 дівчат, вони були покликані, ви чуєте? Господь їх позвав, але одна біда, між ними було 5 мудрих, а 5 нерозумних. І ви знаєте, все було вроді хорошо, всі вони чекали жениха, всі вони ждали, щоб війти на брачний пір, дорогі мої, але одна була різниця. Мудрі мали ще запас масла, світильники були гарячі, а нерозумні не взяли запаса масла. Я хотів би сьогодні хоч коротенько сказати 5 шагів, які ми маємо зробити, щоб війти на брачний пір, щоб бути дійсно на брачному пірі, щоб там з нашим Господом, женихом мати цю вечерю, це саме головне. Одного разу ми скажемо, земля, прощай, ми покинемо цю землю. Ми не вічні на цій землі. Ми є странники пришельці, ми маємо це розуміти. Нас не має лякати всякий вірус, ні. Нас має тривожити. Як нам так? Щоб нам бути спасеними, війти на брачний пір до нашого жениха, до нашого Господа. І тому, дорогі мої, перший шаг, ми маємо пробудитися, проснутися. Ми маємо другий час почути голос Божий. Ми маємо поправити свої світильники. Ми маємо зодягнутися, весь чистий і світлий. І ми маємо війти на брачний пір до нашого Господа. 5 шагів ми маємо ці зробити. Але перше всього, ми маємо проснутися. Що стається з тими людьми, які сплять? Знаєте, люди сплять. І коли люди сплять, вори приходять, обкрадують, буває. Ворог душ людських приходить і обкрадує людину, коли людина спить. Коли людина уснула,
Вона тоді не чувствує, не бачить, не замічає. Приходить враг, коли вночі приходить, тоді, коли люди сплять, враги приходять, правда? Вори приходять, обкрадують людей. Тоді, коли люди сплять. Ми читаємо Євангелія Матфія, 13 розділ, 24 вірші, яка каже, Господь приводить притчу за одного чоловіка, який посіяв добре сім'я на полі своєму. Но коли люди спали, каже, вночі, прийшов ворог і посіяв плевели. І коли стало все підніматися, возростати, прийшли слуги, господин, недобрі сім'я ти посіяв, откуда вони плевели? Це враг, каже, зробив це. Це він тоді, коли люди спали. Тоді, коли люди сплять, приходить враг і починає сіяти. Що вздумаєте йому те сіяв? Посіяв плевели. Якби люди не спали, бодрствували, не допустили врага посіяти плевели. Перше, він обкрадає людей, вночі приходить, коли люди сплять. Він нас обкрадає, християн, коли ми засинаємо, обкрадає, обкрадає нашу віру, викрадає нашу любов, викрадає нашу ревність, нашу бодрість, викрадає тоді, коли ми засинаємо. Бережи нас Бог, щоб ми не заснули духовно, тому що це опасне положення. І так, для сплящого треба встати. Римлянам читаємо ми 13 розділ, 11 віршик. Так поступайте, знає время, що наступив уже час, пробудіться нам від сна, ібо нині ближе к нам спасіння, нежели когда ми уверовали. Що сталося з Самсоном, коли він заснув? Величезний муж Божий, помазаний Господь, Назарій Господній, який обладав величезною силою, неймовірною силою. Ніхто з врагів не міг укрити Самсона. Закрили його в місті, в городі. Він підняв врата, городські ворота, підняв їх запорами на свої плечі і виніс на гору. Ніщо не могло укрити. Але замічайте, тільки він заснув на колінах Давида, пропала його сила, прийшли враги. Обстригли волоси, тому що він відкрив таємницю свою, відкрив ці тайну свою. І прийшли враги, філістимляни, обрізали ці волоси, і обезсилився Самсон. Тоді, коли він заснув, якби він не заснув, ніколи він не дозволив би врагам обстрити його 7 кос. Ніколи. Його ці коси брали і вбивали в цей навої відкача. Але піднімав ці всі речі. І виривав свої волоси, йшов і отримав перемогу. Ніхто я не міг нічим укротити. Але тоді, коли він заснув, тоді, коли він спав, Даніда покликала ворогів і сівлян, і обрізали йому волоси. І сказав Самсон оп'ять, встану, як прежде, і сражусь. А не знав, сили вже не стало. Самсон, тоді, коли ти спав, вороги прийшли, обрізали волоси твої, тебе сили не стало, сила забрана, ворог забрав твою силу. І встав Самсон, каже, а сили немає. І зв'язали його, і укували його, і виколи два ока його, і відвели його молоти до філістимлян. І в кінці, як позорно закінчилося життя. Тоді, коли він спав, який плачевний результат. Встань сплящий, воскресні із мертвих, каже поступав, і освяти тебе Христос. Ми маємо перш за все встати. Якщо ми не проснемося, не встанемо, не війдемо на зустрічу жениху, не попадемо дійсно на цей пір, брачний пір. Ми маємо проснутися. Слідуючи, як важливо нам чути Божий голос. Почули голос жениха. Видаєте, сьогодні дуже багато голосів. Я люблю часто казати, серед цих тисяч голосів, як важливо нам розпізнати Божий голос. Перш за все, почути цей голос. Ми маємо чути голос Божий. Дорогі мої, ми читаємо, Христос сказав, мої овечки чують мій голос. За другими не йдуть. Чому? Тому що не знають другого голосу. Вони пізнають голос свого доброго пастора і виходять навстрічу його. Мене недавно хтось поставив на вайбері таку картинку, який пасуться овечки. І приходить до чоловік, одітий в пастуха, підбирав голос, і починав кликати їх, але овечки не реагували. Прийшов їхній пастор, і тільки ставка, тільки заговорив, тільки подав свій голос, ті овечки так всі сразу побігли до свого пастуха. Гарна картина. Знаєте, чують голос свого пастора і знають голос свого пастора. Як важливо нам сьогодні чути голос нашого Господа. Ми читаємо в Откровенні, другий розділ, третій розділ, 20 віршика. «Сє стою у двері і стучу. Єсть хто услышить голос мой, отворить двір, войду к нему і буду вечерять з ним, і он со мною». Ви знаєте, стук нашого Господа буде дуже ніжний, дуже акуратно стукає. Є ворог душ людський, який вривається в двері нашого серця, який наглий буває, а наш Господь ніжна лічність, ніжно стоїть і стукає. Сє стою у двері і стучу, отворі мені.
Пісні пісней, ви знаєте, такий вірш, мені дуже подобається він, коли каже, що жених стояв у дверях і стукав, каже, стукав, каже, голубіце моя, отворі мені. Але каже, дивіться, пісні пісней, другий віршик, п'ятий розділ. Я сплю, а серце моє бодрствує. Вот голос моєго возлюбленого, котрий стучиться. Отворі мені, сестра моя, возлюблена моя, голубиця моя, чиста моя, прошу, тому що голова моя покрита росою, кудри мої ночною влагою. І відповідь, я скинула хитон мой. Як же мені опять надівати його? Я вимила ноги мої, як же мені опять марати їх? Возлюблений мой протянул руку свою сквозь скважину, и внутренность моя взволновалась от него. Я встал, чтобы творить ему, возлюбленному ему, и из рук моих капала мира, из перстов моих капала мира на ручке замка. Отворила я возлюбленному моему, а возлюбленный мой повернулся и ушел. Души во мне не стало, когда он говорил, я искала его и не находила его, звала его, и он не отзывался мне». Возлюбленный, это наш Господь. Стоите нежно стукая, голубица моя, возлюбленная моя, отвори мне. Я, каже, вимила уже ноги мої. Я, каже, отдыхаю уже, не могу встать, каже. А возлюбленный стояв и стукав, каже. И тоді, коли я решила уже встати, встала, открыла, а возлюбленный мой развернулся, это наш Господь, и ушел. Души во мне не стало, каже. Я звала его, я шукала его, а так він йшов від мене. Дорогі мої, як важно нам не пропустити цього голосу, зрозуміти, почути голос Божий, відкрити двері свого серця, каже Господь, я стою нежно і стукаю, отворі мені, я хочу війти, я хочу вечеряти з тобою, а ти зі мною. В Откровенні ми читаємо перший розділ, коли Іоанн, будучи на острові Патмосі, каже, я услышав голос, як громкий, громогласний, який почув Іоанн, будучи на острові. Я був в духі в день воскресний і слышав позаді себе громкий голос, як би трубний. Хай я обернувся, щоб побачити, хто ж це говорить до мене. І коли я обернувся, я побачив, там описується красоту. А він побачив Христа Ісуса, каже, волос його білий, як біла волна. Із уст його виходив острий собі частину сторон меч. Дорогі мої, ноги його, як халкаліван, як розкалений у печі медь. Я, коли побачив його в такій славі, в красоті його, я пав, як мертвий. Він положив на мене ясницю свою, сказав, не бойся. Я був мертв, а сі жив. І живий во веки віков. Дорогі мої, це наш Господь. Почув голос Ісуса там, на острові Патмосі. Це Іоанн, який був застаний, там, щоб помирати на острові Патмосі. Тому я був в духі. Тоді, коли ми в духі, коли ми шукаємо Господа, коли ми молимося до Нього, коли ми обращаємося, ми почуємо голос нашого Господа. Церква дорога, як важливо нам чути голос Божий, незалежно, де це є, чи то в собранні, чи то ми вдома, в своїй тайній комнаті, чи ми одні їдемо в машині, коли ми молимося, звертаємося до Господа. Чути голос Божий. Це дуже важливо. Почути голос Божий. Ви знаєте, коли Господь перестав говорити до Саула, то Саул каже, тяжело мені очень, тому що Бог не говорить до мене, Бог не відповідає мені. Каже, мені тяжело, філістимляни воюють проти мене, окружають мене. Саул звернувся, каже, до пророків, не відповідає, до Господа, Боже наш. І в кінці кінців він звернувся до волшебниці. Тяжело мені очень, Бог не відповідає мені. Дорогі мої, як добре нам тоді, коли Господь нам відповідає. Коли Господь говорить до нас, коли Господь відвечав свій час Давіду, Давід звертається до Господа, Господи, іти ли мені на філістимлян? Господь каже, ні, не йди. А другий раз каже, Давід, послухай, коли ти почуєш шум по вершині тотової рощі, знай, що приді тебе пішов Господь, то йди. Ви знаєте, як добре було Давіду, коли він чув голос Божий, коли він не просто сам робив собі, як хотів, йшов, куди хотів. Казав, Господи, прийдуть ті, каже, сюди Саул, візьме ти мене в Киїлі, так, прийде, візьми. Укривається Давид, уходить, чути голос Божий, знав голос Божий і руководствувався голосом Божим. Як важливо нам, що є чути голос Божий. Церква дорога, коли жених возове, щоб ми могли почути його голос, стати і піти на зустрічу жениха, стати і поправити свій світильник. Ви знаєте, в нашому світильнику має бути завжди масло. Левіт, ми читаємо 24 розділ, другий віршик, дивіться, каже, «Прикажи синам Ізраїлевим, щоб вони принесли тобі елея чистого, вибитого для священня, щоб він непрестанно горел світильник».
Светильником має бути завжди чистий єлей, чистий-ка, вибитий-ка. Скажи-ка, щоб ка постійно приносили левітика, цей єлей, доливали туди світильники, щоб вони були повні. Дорогі мої, наша задача – наблюдати за нашим світильником. Світильник для тіла є око, ми читаємо. Світильник наш є дух чоловіка, і там має бути масло. Ми маємо завжди на світильник горіти. І тоді, коли цей світильник не горить, коли простулися діви, а їхній світильник погасає, а вони не можуть вийти на зустрічу жінку без світильника, вони просять, о, мудрі, дайте нам ваше масло. Світильники гаснуть, не можемо. Стане недостача у вас і у нас. Підіть покупаючим, продаючим і купіть. І коли не пішли, прийшов жених і готовий вошли з ним на брачний пір. Дуже важливо нам наблюдати, що в нас було єлей, було це масло, достатньо його було. Щоб ми не розчитували, що а мені хватить, я трошки зібрав, трошки попрацював, трошки потрудився, трошки молився, щось там в мене є. А щоб ми завжди були бодрі, щоб запасались масла і зобілля, яке щоб мали. Дорогі мої, четверте, ми маємо задягнутися вісон чистий і світлий. Вісон же є праведність святих. І дане було їй время. Хоча для церкви дане время облечься вісон чистий і світлий. Вісон же є праведність святих. Тобі і мені даний час приготуватися. Ми читаємо притчу, коли Господь кликав сейчас на брачний пір, а начали званий відказуватись. Я не можу, кажу. Чому? А тому що я п'ять пар водів купив, мені треба піти і спитати їх. А другий каже, я купив землю, мені треба піти і подивитися на неї. А третій каже, я женився, каже, не можу прийти. Підіть, каже, по перехрестках, по вулицям, по ізгранях, соберіть. Чому? Брачний пір приготовлений, а званий недостойний. І пішли, каже, казу, і почали собирати. І собрали всяких, каже, кривих, хромих, всяких, каже, і каже, пір наповнився возлежащим. Але одна була біда. Перед тим, ми читаємо, навіть в історіка, на сході був такий закон. Всі, хто запрошені на пір, мали мати однакову одежу. Мали вдіватися в брачну одежу. Щоб там на піру не виділялися. Хтось не згордився, що я багатий, я знатний, я якийсь особливий чоловік. Получіть всі брачну одежу. І з цієї брачної одежі відіть на пір. Але чоловік пренебріг, видно, не захотів. Моя хороша, мені моя нравиться. І коли хазяїн прийшов на брачний пір, побачив чоловіка в небрачній одежі. Каже, друг, а як ти сюди попав? А він мовчав. Каже, візьміть його, просьте його восьму внешню. Там будеш плач і скрежет зубов. Господь дав нам час. Наша одежда є праведність святих. Ми маємо прийняти праведність нашого Господа. Не в своїй праведності, ні. Не тому, що я хороший, я маю добрі діла, я особливий серед людей. Ми маємо Христову праведність прийняти. Ми маємо облігтись Христову вісон, вісон чистий і світлий. Вісон же є праведність святих. І вийти навстречу жениху. Якщо ми не вийдемо, нічого не буде. Для того, щоб зустрітися з Захеєю, з Ісусом, йому треба було вийти навстречу йому. Вийшли наперед, маленький ростом, препятствий є. Нічого, одолівай всі препятствия, злізай на смоковницю, смирення. Але моя задача, моя цель – побачити Ісуса. Бажання було. І коли він так стремився, Христос приходив до нього. Захей, зійди скоріше. Сьогодні мені треба бути в тебе вдома. Захей сходить, приймає Христа. І Христос там каже, нині прийшло спасіння дому сьому, тому що і Він – син Авраама. Коли Захей зробив до Ісуса декілька шагів, з'їзд на смоковницю, Христос до нього направився, прийшов до нього, в дім зайшов, спасіння дав. Дорогі мої, ми маємо не сидіти просто так. Тоді, коли почули голос, коли простулися, коли поправили свої світильники, коли оділися вісон чистий і світлий, маємо вийти і прийти, і війти на брачний пір. Не просто так сидіти і ждати. Нас Господь занесе, заведе. Ми маємо зробити перші шаги, так як це робив Захей. І коли ми це зробили, до нас зробив Господь. І ми будемо на брачній вечері. Це саме головне. Моє бажання, щоб ми всі, хто є тут, у другому залі, і Божий народ, який був в першому, другому потоці, в третьому, щоб всі ми, всі християни, які прийняли Христа в своє серце, які родилися згори, щоб ми дорожили цим і війшли на брачний пір для того, щоб бути з нашим Господом назавжди. Там, де вже не буде скорбей, трудностей, не буде ніякої епідемії, не буде ніякого вірусу, не буде розлуки, хвороби, не буде смерті, там буде вічна радість і вічне лікування. Цього я бажаю для всіх нас, для всіх вас. Хай вас цьому Бог благословить.